Приватбанк продадуть, врешті ж, держава його комусь продасть. Хто його купить? Ну, зараз ніхто. Ми всі сподіваємося на якихось умовних китайців, які років за 3-5 прийдуть і куплять. Ну, просто зараз покупців на нього немає. Ну, це правда. Там ще має пройти довгий процес, поки, можливо, він стане придатний для продажу. І це стосується і Ощадбанку також, до речі, Укрексімбанку, тому що згідно стратегії держава має позбутися всіх цих банків. Зараз покупців немає. Ну, як на будь-який банк в Україні, покупців зараз немає. Там тільки якісь білоруси бажають купляти Сбербанк Росії, ну, але це таке питання. Оскільки покупців немає, то розмови ввести про продаж зараз немає сенсу. Знову такі дані почать. Вони мають пройти, вибудувати транспарентне корпоративне управління, завести в капітал ЄБРР, який зайде незалежними директорами туди. І це буде контролювати хоч... А кому ж продати? HSBC? Ну, якщо якому китайському банку? Ну, це один з найбільших. Ну, це не китайський банк. Ну, британський, Гонконг. Да. Ну, питання в тому, що американці в нас тут не працюють як банки. У них тут є Сіті, наприклад, але вони тільки з корпоративними американськими клієнтами. Європейці вже всі, хто хотів, зайшли, і обгоріли. І хтось обгоріли? Втік. Ну, всі, хто купляв банки в Україні, всі втратили шалені гроші. А всі наші, хто продали їм там в 6-8 році, заробили шалені гроші. Тобто наразі охочих немає, що хтось прийшов тут і купляв. А як це стало?